Затерті, зістарені та намолені десятиліттями. Церковні старожитності минулого століття показали в художньому музеї. Більшість експонатів виставки – це антимінси, чотирикутні хустини із зображенням погребіння Ісуса Христа та вшитими в них мощами трьох мучеників. Кожен антимінс – як престол, і він дається як благословення архієрея на право священнику звершувати таїнство Святої Євхаристії, тобто служити літургію і причащати. Якщо немає цього плата, ми не можемо служити. І таких антимінців тут 20, а ще старовинні ікони, церковна атрибутика та облачення священників. Цей старенький філонь був святковим вбранням батька протоїерея Агафангела Давидовського. Хоча господаря цього філоня серед нас немає вже майже 40 років, проте спогади залишились. Я згадую свого тата, як тато колись ще служив в цій філоні. Згадую своє дитинство, коли я приходив в храм. І бачив, як звершується літургія, допомагав тату, подавав кандило. А це яскраве церковне облачення належало покійному митрополиту Макарію, почесному громадянину міста Вінниці. Він тривалий час служив священником у Сполучених Штатах Америки. Потім повернувся на батьківщину. Організатор виставки протоїерей Назарій Давидовський згадує його як нестандартного для того часу владику, який полюбляв носити не лише церковне вбрання. 1992 рік. Ще мало що люди бачили, відчували, і владика ввечері ніяких богослужінь немає. Я бачу, як він приїжджає і заходить в білому джинсовому костюмі, курточка і по тим часам взагалі унікально блайзер білий американський. Він був досить проста людина. Побачити більше експонатів та почути про них цікаві історії організатори запрошують усіх вінничан до художнього музею. Працюватиме експозиція до 10 серпня. Вхід вільний. Марія Супрун, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.